Великдень або Христове Воскресіння – одне із найдавніших і найважливіших християнських свят. Цього року віряни Східного обряду відзначають його 2 травня. Сьогоднішній співрозмовник, високопреосвященніший Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський, розповість нам трошки більше про це свято. В Церкві Христовій є 12 головних свят, 12 праздників. І Пасха Христова не входить в ці 12 самих великих свят, які ми святкуємо, тому що вона, як говориться в самому піснопінні на Пасху Христову, праздник із праздників, торжество із торжеств. Найвищий праздник, найбільший праздник – це і саме Великдень. Чому так? Господь прийшов на землю для того, щоб спасти, як говориться в куляці, люд свій весь. І скупити людство від гріха, прокляття і смерті. Печаткою місії Христовою, Різдво, Його життя, ми святкуємо і Преображення, і Вознесіння Господнє, і так далі, там є саме Пасха Христова. Тому що Пасхою Господь визволив всіх тих, хто знаходився в пеклі, в аду. Оказується, раніше, до Різдва Христова, всі люди, благочестиві, праведники, святі, прості, вельможі, великі люди, всі йшли в пекло. Розрушити, зруйнувати двері пекла міг тільки хтось, хто має на то владу божества, сам Господь милосердний. Ні одна людина, обладаючи будь-якою світською, земною владою, не могла це зробити. І от Господь воскресінням своїм сходить в ад і виводить звідти всіх праведників. І тому Пасха є перемога життя над смертю. І тому Пасха або Великдень, Великий день, якщо ми називаємо всі дні дні просто, то Пасхальний день називається Великдень, тобто самий великий, який тільки може бути. І тому Господь дав нам можливість через Пасху Христову, через своє Воскресіння, всім без винятку людям наслідувати вічне блаженство, якщо людина живе по заповідям Божим. Великдень – це найдавніше християнське свято, але чи завжди воно було таким визнаним? З самого початку, коли Господь воскрес, християни або послідовники Христа Спасителя почали святкувати цей праздник. Місце, де воскрес Господь, називається зараз храмом гроба Господнього. І там знаходиться сама головна святиня світу, де на камені, який знаходиться в Кувуклі, покладено було тіло Христове, звідки він славне воскресіння воскрес. І свідченням того воскресіння вже багато століть являється сходження накануні Пасхи Христової в суботу благодатного огня. Тому що це традиція ця, це чудо Боже, яке свідчить про те, що це не просто камінь, це не просто місце, де поклоняються вірники, які перебувають на цьому місці, де Господь звершив таїнство спасіння людських душ. А благодатний огонь туди сходяться на цю подію не тільки віруючого Христа, не тільки християни. Туди сходяться і юдеї, які отвергають Христа, мусульмани, які не вірують у Христа, або другі віросповідання або релігії. Не для того, щоб просто раді цікавості подивитися, що там відбувається. Тертуліан, древній філософ, сказав, що душа по природі християнка. Кожна душа без винятку. І людина хоче бачити, побувати поруч з тим, що звершується там саме в цьому храмі. І ця подія благодатного огня є предвозвісник Пасхи Христової, Воскресіння Христового. Ну, християни готуються, звичайно, до цього свята заздалегідь, і, власне, зараз триває цей процес підготовки. Розкажіть трошки про нього. Коли ми чекаємо великого гостя, то якого не бачимо, наприклад, рік, десятки років, які наші будуть дії, якщо ми знаємо, що сьогодні він приїжджає? Звичайно, ми будемо прибирати, будемо саме кращий одяг, ми будемо саме кращий на стіл давати продукти і так далі. Там. Тобто людина все робить для того, суетиться, день і ніч спати не буде, тому що дуже великого гостя чекає. Можете собі уявити, в нашу душу ми чекаємо гостя Христа Спасителя, воскресшого із мертвих. Що для того треба? Треба прибрати ту келію, ту кімнату, яка називається душа людська. Для того, щоб звідти удалити
пороки, страсті, гріхи, які всі люди є без винятку, тому що нема людини, яка жила би, не сурішила. Всі люди сурішають перед Богом. Для того є покаяння. Бог дарував людині неймовірну можливість знову стати святим, знову стати кращим. Якщо спотикнувся, встати і далі йти. Це восставання називається сповідь. І вже традиційно Великим постом всі, без винятку віруючого Христа, сповідаються, причащаються святих христових тайн. Таким чином, душа приготовляється до так очікуваного милого гостя Христа Спасителя Воскресшого. І коли ми йдемо в храм на пасхальне богослуження, для нас це є чимось таким настільки бажаним. Ми чуємо знайомі піснопіння, які всі на пам'ять знають, діти, дорослі, середні віку люди, малі. Але ми чуємо його по-інакшому. Якщо в прошлий рік ми чули ті самі піснопіння, що Христос воскрес з мертвих, смертю смерть поправив, суть вороби живого дарував. Зараз ми чуємо те саме по-інакшому. Ви знаєте, я от багато років задаю собі питання, чому? І прийшов до такого висновку, що ми не старіємо. Можливо, ми дорослішаємо духовно в першу чергу. І мені здається, що зараз люди стали близькими до церкви, близькими із-за біди цієї пандемії COVID-19, близькими із-за цього біди, горя такого, яке зараз, на превеликий жаль, панує на цілій планеті Земля. А до Пасхи Христової ми готуємося і чекаємо тої зустрічі Христа. Ми хочемо один коло одного побути, привітати один одного, свідчити один перед одним про це, що Господь милосердний переміг смертю. Є багато традицій на це свято. Одна із них – випікання Пасхи. А чому взагалі виникла саме така традиція? Традиційно в Старому Заповіті випікали хліби, спеціальні такі, коли святкували будь-які великі торжества і праздники. У нас така традиція, що саме святе, саме дорогоцінне – це є хліб святий. І той пасхальний хліб, він відрізняється, він окрашений завжди, писанки крашені. Робиться така, знаєте, така традиція. Зараз вона чомусь стала такою формальною. Я пам'ятаю раніше, за 3-4 дня ми всі діти чекали, коли почнемо красити писанки, яєчки. Ми це робили вручну. Можна собі уявити, 3 роки, 4, 5, як дитина може намалювати малюнок. Але це було дорогоцінно. Я ці яєчки, які самі писали ми в дитинстві, пам'ятаю до сьогоднішнього дня, як батьки писали. І потім красили їх не красками тими, що зараз продаються штучні такі, а натуральними красками. І це було радість для нас, знаєте. Ми йшли в храм, несли вдячність Богу те, що ми намалювали. Хоча б це теж було якоюсь такою частинкою тої духовної радості. Пасха Христова, вона предполагає радість. От цікаво, що в Священному Писанні, в Біблії, слово «радуйтесь» написано 365 разів. Тобто кожен день ми маємо радіти. Чому радіти людям, якщо не завжди буває радість на душі? То, що Господь воскрес, смерті не існує, існує життя. Є Рубікон, який перехід від смерті в краще майбутнє життя. І хочемо чи не хочемо, віримо, не віримо, апостол Павел пише в своєму посланні, всім нам подобає пристати пресудище Христове. І всі ми будемо приймати участь в вічному житті. І дай Господи, що через покаяння і наближення до Бога ми зможемо і через Воскресіння, в першу чергу Христове, через Пасху Христову наслідувати вічне блаженство. На Пасху, на Великдень ми всі вітаємось, Христос воскрес, воістину воскрес. Розкажіть трошки про історію, звідки взагалі? Христос воскрес – це є основний догмат православ'я, основний догмат християнства. Для того, щоб ми ствердили або не ствердили цей догмат, це привітання дає можливість і сповідання нашої віри. І коли християнин відповідає «воістину воскрес», це говорить про те, що ми Спасителя, Бога воскресшого, маємо в своїй душі. Ми і сповідуємо той символ віри, який дали нам Божественне Євангеліє і вчення Вселенських соборів і взагалі святих отців. І тому це не просто привітання.
Це є ісповідання віри про те, що Христос воістину воскрес. Сьогодні почався найважливіший тиждень підготовки до Великодня. Трошки про ось ці дні розкажіть, чому вони такі важливі. В п'ятницю прежді освячену літургію закінчується 40-денний піст. Страсний тиждень, який зараз продовжується, який почався, він є дуже строгим сам по собі. Зараз не містично, не формально, а кожна віруюча людина має поруч йти со Христом. Христом, який за нас ради, став людиною і нашу ради спасіння, як пише символ віри. І ми маємо йти со Христом по хресному путі, по хресній дорозі, по стражданням Христового. Цей тиждень називається, читається «Страсті Христові» в четвер 12 Євангелії, де описується, з одної сторони, трагедія, коли розп'яли Христа на Голгофі, з другої сторони, це є перемога, це є торжество, людство всього. Колись хрест був позорною смертю, а після воскресіння Христового і розп'яття Христа став величайшою святиною, тому ми осіняємо себе хресним знаменням. І зрану, і вечір, напротязі дня, і з хресним знаменням ми встаємо і лягаємо, рождаємося і помираємо з хресним знаменням. Тому цей весь тиждень є спогади про те, що Господь йде на Голгофу. І людина не має бути осторонь. Всі богослужні, які зараз звершуються в храмі, по можливості більше їх відвідувати, вони свідчать про те, що ми являємося соучасниками присутності розп'яття Христа на Голгофі, але віруючи в нього і сповідуючи його страсну смерть. Тому ці богослужні важливо обов'язково відвідати і прийняти до них участь. На цей страсний тиждень категорично не можна ніяких таких веселостів або якихось там других таких, скажімо, що може людину так якось тілесно утішити. Ми маємо сьогодні состраждати Христу. Звичайно, ми зайняті роботою, зайняті суетою, зайняті своїми справами, але завжди маємо пам'ятати. Хоча б Ісусу молитву, яку читає людина, вона звучить так дуже коротко. Господи, Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй мене грішного. Ця молитва буде являтися данню такою для нашої душі, що ми разом знаходимося і згадуємо про Христа Спасителя. Ну і, звичайно, в п'ятницю, коли винесли плащаниці, ми маємо приложитися до Святої Плащаниці, де Божественний мертвець, лобезає якого рани, ми маємо осознавати, що кожна людина без винятку винна в стражданнях Христових. Велика Субота, звершується таке вже чуть-чуть торжественніше богослуження, і потім, затаїв подих, ми слідкуємо, зараз є можливість через засоби масової інформації, що звершується в Єрусалимі на гробі Господньому. Можете собі уявити, перед кончиною мира по преданню благодатного не зійде. І можна тільки собі представити, з яким страхом заходить туди патріарх Єрусалимський, а вдруг не зійде вогонь. За весь світ патріарх Феофіл теперішній на колінах молиться Богу, і от я бачив інтерв'ю, перед ним був патріарх Іринея, перед ним Діодор патріарх. І він розказує в подробностях. Патріархи не хочуть про це говорити. Це щось сокровенне, тайне, яке не може, не потрібно знати всім. Але патріарх Діодор вже був старенький, дуже, десь так, під 90 точно, пам'ятаю, скільки років. І він розказав, що там звершується в храмі гроба Господнього. І, звичайно, заходить туди патріарх, закриваються двері, і потім блискавки по цілому храмі, який сходить на кувуклі, кувуклі – це капличка, часовня, де знаходиться гроб Господній, і запалюють свічі патріарху. Цікаво, що запалюють свічі не тільки самому патріарху. Деколи на балконах люди стоять, особливо діти. Вони тримають ті свічки, 33 свічки традиційно, і запалюються свічі просто в людей, в дітей, в мирян, в монахів, священників. Це дуже часто буває таке. Ну, звичайно, коли виносяться ці свічі, патріарх благословляє, і ми будемо бачити, переконаний в цьому, як цей вогонь не пече декілька там періодів, там декілька секунд. І це буде свідчення того, що Господь
ми переконані в тому, що так буде. Ще один рік дасть нам жити в благості Божій. І переможе Господь милосердний і коронавірус, і цю епідемію, і ці біди, які, на превеликий жаль, є в нас, і миром благословить кожну людину. Ми заговорили про пандемію, і, власне, вона внесла корективи і у святкування Великодня. Якщо, наприклад, того року віряни хтось обирав святкувати вдома, онлайн службою, так, і тому подібне, чи погодитеся ви з тим, що зараз це допомогло людям більше усвідомити, що Великдень – це не просто одягти все найкраще, прийти до храму, а це дійсно, власне, має бути подяка душі Господу? Ви знаєте, минулий рік освячення Пасхи онлайн виглядало дуже категорично як неприроднє, ненормальне. Коли мене люди питали, чи можна онлайн освятити Пасху, я сказав, що можна, якщо ви поїсте ту Пасху, яку ви освятили онлайн там, в телевізорі, там. Розумію, що є пандемія. Ми робимо все для того, щоб зберегти і виконати ті дії, ті карантинні норми, які говорять нам лікарі, обов'язково. До цього призиває Церква Христова. Не можна Пасху освятити через телевізор. Це є якесь звращення, це неправильно. Це не може, це розумієте, навіть не знаю, як це назвати. Краще священик піде додому, вийде на вулицю. Наші священники готові поїхати хоч куди, але посвятити, нехай здалека. Но посвятити Пасху Христову. Але пам'ятати треба одно, що не тільки кошара являється Пасхою Христовою. Пасха Христова – це перемога Христа Жизнодавця. І ми вдячні Богу навіть на великій відстані, но не по телевізору. По телевізору можна слідкувати за богослуженням. Є люди, які не зможуть прийти, і, звичайно, вони приймають участь, і Господь Милосердний буде це бачити. Зараз, в зв'язку з пандемією, внесені корективи, звичайно, і ми збільшили частоту або більшість божественних літургій. Під час літургії, не так раніше, після літургії освячаємо Пасху, на протязі всіх літургій буде освячення Пасхи, щоб людина могла прийти в храм, щоб не було великих скупчень людей, люди зможуть посвятити і піти собі додому, хто має бажання. Хто має бажання на вулиці, на відстані, згідно карантинних норм, буде освячувати Пасху і перебувати на богослуженні. Тому, звичайно, ми призиваємо всіх людей до виконання цих карантинних норм, і хай Господь береже нас від цього лиха, яке, на превеликий жаль, зараз має місце. Дякую дуже гарно вам за цю розмову. Можливо, наостанок нашим глядачам побажаєте щось? Я вітаю всіх з наступаючим святом Пасхи Христової. Я бажаю, щоб ми раділи в Бозі воскресшим. Пасха Христова – це перемога. І перемога в нашому серці, в нашій душі. Віднині ми стали дітьми Божими, від моменту Пасхи Христової, коли воскрес Господь Милосердний. Тому бажаю милості Божої і доброго здоров'я. Якщо раніше ми бажали один одному здоров'я, благополуччя і так далі. Це було формальне, можливо, таке привітання. Зараз слово «здоров'я» є дуже цінним. Тому хай Господь дарує вам всім здоров'я, хай береже всіх нас і укріпляє нас своєю благодаттю і допоможе нам розділити цю радість духовну Пасхи Христової один з одним з тими, хто потребує нашої уваги. Дякую гарно вам за цю розмову, нашим глядачам за увагу. Я ж буду завершувати програму. Залишайтеся із телеканалом М-Студіо.